Всем привет! Подписываемся до нас на канал, если не подписываемся, нам это приятно. У нас тут мотокоса. И так у нас сезон закончился, уже холодрига. Осень уже прийшла, косить уже нема чого. Косу помив керхером и теперь буду консервировать. Ну, що, в принципе, начать консервацию? Ну, все, я лично так консервирую мотокосу на зиму, так як, блин, кожні люди роблять по-разному. Є хто консервирує, хто не консервирує, хто бензин зливає, хто не зливає. Ну, я розкажу, як я іменно консервирую на зиму. Ну, саме проще, ну, саме начало, наверное, почнемо з лески. От леска, є люди, що її мало дуже лески, немає смисла консервувати. У мене лески багато. Є консервують отаким способом. Тобто кидають відро з водою і в тазик якийсь, типа, і воно там стоїть, зимує. Ну, це трохи непрактичний варіант. Так як лески буває багато, от мене, в моєму випадку в мене багато, в мене от 15 метрів бухточка до 800 з чим-то метрів. Там їх бухток, не знаю, штук 40, напевно. Тобто це поставити таку бочку треба, щоб це все помістити в цю бочку і щоб воно там все стояло. І треба цю бочку ще обігрівати, як в мене, наприклад, коса стоїть в сарайчику, там холодрига. І леска храниться в сараї. Ну, в сараї, в гаражі, коротше, там холодно, тобто обогріва там немає. Я от використовую такий от варіант. При консервуванні бухти я використовую мусорні пакети ємкістю по 120 літрів, а в моєму випадку, зараз візьму звичайний пакетик маленький, пищевый, то есть хлеб таком хранился, по-моему, что-то я даже там хранился. Можно использовать вообще пакетики такие, как на застежке. Ну, вообще разницы нема. Просто якийсь пакет, чтобы можно было его закрыть герметично. Ну, чтобы цілий, конечно, был. И для этого надо обычный силикон. Вот у меня силикон. Не знаю, что за силикон даже. Ну, там температура стойкий какой-то. С Польши мне привезли. Берем пакет. Начинаем завязывать на трубочке. Неудобно будет. Сейчас вот так вот завяжу на узлик. До конца затягивать не буду. Теперь наденем на трубочку. Так. Сейчас теперь подтянем. И нажимаем, чтобы набрать силикона. Вот. Надувается пакетик мой. Пакет полон силикона. И теперь просто мотыляем. Чтобы силикон полностью промочил всю леску с всех сторон. Все, от в такому от варіанті реально буде храниться леска довго і нудно. Тобто силикон самі по собі, знаєте, не дає, щоб пересушувалась леска, плюс ще пакет дає герметичність, тобто щоб силикон ніде не дівся. Оце реально правильний варіант, реально робочий. Його можна закинути куди хочеш, будь-який сарай, будь-яку температуру, нічого йому в принципі не страшно. В мене силикону написано, якщо не ошибаюсь, там 40, мінус 40 градусів, плюс 200 чим-то. Ну, разниці немає. Любий силикон до цього підходить. Так, ну за те, що консервувати не кожному треба, ми вже побалакали, тепер починаємо балакати за косу. От коса така штука, консервувати треба. Ну, взагалі консервація, в принципі, похожа більше як на ТО. Тобто, як ви там робите регулярно, в принципі, повинні робити, в принципі, ТО косі. Ну, ось, в даному випадку коса, відкручуємо фільтр воздушний. Так, отак видно буде. Если у вас все тут грязне, вимиваєте щоточкою, вичищаєте бензинчиком, вообще шикарно, щоб було. Так само і ось. Фільтр теж має бути чистий, змазаний. Отут должно все бути теж чисто за фільтром. Якщо у вас там все грязно, то фільтр не справляється своєю роботою. Так, дивіться, ось в мене фільтр. Коса працювала, ну не знаю, там, по-моєму, два укоса, по-моєму. Так, і в цьому году багато дуже укосів було, не знаю навіть скільки. Ну, фільтр регулярно, в принципі, я поки косив, я поки його мив. Ну, батя останні два укоси робив, він не мив. Зараз дивіться, чистий бензин у мене. Зараз колотю. Колотю в бутилки того, що якщо буду мити, або в руках виливати, жінка черті дасть на порогі, типа, грязно буде. Зараз поколотю, воно в бутилки якраз видно. Гляньте вже, яке чорне зробилося. Так, зараз візьмемо. Фільтр витягнемо акуратненько. Перекинемо на другу сторону, там де я пальцем держав, щоб теж його помити. Так. Щоб вже ж не впустити, я то впустю. Так, і далі колотимо. Колотимо. Витягуємо. Навірно, треба показати, що в бутилці там знаходиться. Дивіться, реально багнюка. Тобто чорне, чорнісіньке, взагалі муть. Оце все муть, якщо не змазувати фільтр, попадає тупо в мотор. І ти її виходить в мотор із строю. Тобто насується поршнева. Так. У нас тут, звісно, все грязно. Зараз я видавлю. Так, все видавив. Тепер чистеньке. Ну, в клумбу, ви самі поняли.
Вон на порозе не надо выдавливать. И самое главное, что фильтр надо смазывать. Если фильтр не смазывается, вот это все мусор, то, что вы платили, это вот пляка, это все, все попадает в мотор. Вот я для этого использую обычное масло, двухтактное, яке любит бензин. Берем просто, теперь промачиваем фильтр. Лем, ну так, не сильно мало, но не сильно много, чтобы фильтр был полностью мокрый, влажный, то есть все был в масле. Ну, то есть пропитанный весь был маслом. Если мало, ну, короче, я так скажу, много будет, лишнее хуже не будет. Его затянем в мотор просто масло, та и все. И коса вас лучше смажется. То есть, а вот не достарайтесь, хуже будет. Так, теперь устанавливаем фильтр назад. Если же нерегулярно вы робите свои коси ТО, у вас коса выходит быстрее из строя и бывает залипает фильтр так сильно травою, пилякою, что коса просто не развиває обороты. То есть получается, вы газу даете, коса вроде у вас работает, но она идет в обощенном режиме и просто обороты на максимально не развиває, просто переливає. Так, дивіться, у мене в боку всегда стається бензин. Ось дивіться, тут бензин у мене є в боку. Так, если поклотить, видно, бачите? Там його небагато, може грам 150, де так. І до цих 150 грам я ще додаю грам 15 масла. Тобто, виходить, я ще роблю більш ядрену смесь. Для чого це все треба? Треба для того, це все, щоб ваш мотор, ваш карбюратор, навіть ваша вихлопна більше змазалася маслом. Тобто, зробила масляну пленку на зиму. Так як вона буде стояти, ну, більше всього, як у мене, в сирому поміщенні. Тобто, ну, там, ну, в принципі, не сире, ну, там перепади температури, холодно, як на дворі мінус 20, то там мінус 15 железно, а потім на дворі вже мінус 5, а там ще досі мінус 15, коротше, ну, чи мінус 10, ну, різниці немає. В общем, колотим бензин з маслом, розколачуємо хорошо, щоб воно там розмішалося все. І саме головне, це все ж було зроблено для того, щоб змазався карбюратор. Вместе с топливным фильтром, так как топливный фильтр высыхает и высыпается. А вот карбюратор теперь смажется полностью изнутри и будет смазан в масляной пленке. То есть и мотор весь полностью смажется, и всальники, и подшипники, и коленвал, все будет смазано, то есть в масляной пленке. И не будет подвигаться коррозии, так как зимой перепады температуры, сирость, как правило, все равно хранится она не в помещении теплом, отапливаемом, а хранится в гараже, то есть там сарай, гараж, кого как, летняя кухня. Ладно, будем пробовать заводить. Сейчас заведу. Ви бачили, я дав газу, закрив воздух, получается, коса почала переливати і захлібнулася, тобто заглохло. Тепер затуляємо вихлопне отверстие з помощью там якоїсь чопика дерев'яного, з бумаги можете зробити плотно, щоб затулити отверстие, або з тряпки, щоб не заходила сирость через вихлопну, тобто щоб сирость не попала в циліндр і не робила вам там корозії на кольцях і все. Можна ще викрутити свічу, тобто викручуємо свічу, як все обычно роблять, набираємо 2-3 кубіка масла і бризкаємо в різьбове отверстие самі свічі. Тобто тепер беремо за стартер, смикаємо не спіша, щоб змазався циліндр по кругу, кольця і поршень. А все остальне масло сіло в поддоні. Тобто там подшипники, сальники, це не обов'язково змазувати. Закриваємо воздух, ну, щоб все було хорошо по феншую. Ну і бензин, як у мене тут в боку, наливати не треба. Тобто отут бензин, ну, не треба, обычно так ніхто не робить. Тобто це не модно. Ну так скажу, не модно, но неправильно. Надо, щоб бензин був в баку. Якщо буде бензин в баку і в карбюраторі, буде фільтр топливний змазаний, тобто топливний в баку, і карбюратор буде змазаний внутрі, буде масляна пленка внутрі. Навіть від холода, туди перепадів температури, все це розширення, звуження, нічого не повлияє на карбюратор. Максимум, що залипне, це мембрана в карбюраторі. Ну, не буде окисління самого карбюратора. Так як завжди болячка карбюратора китайських бензокос, це окисління карбюратора. Це вам не Евко, не Хускварна, не Олеомак, не Штіль. Це все лічиться спокійно. Нажимаєте на кнопочку праймера, тут підкачка стоїть в карбюраторі, клас, підкачали. Мембрана, як правило, відкисла, відлипла, все,
коса завелася, Оля, работає. Ну, якщо ставити без бензина карбюратор, він, як правило, окисляється і все, ви йдете за новим карбюратором. І це постійно таке, і у людей є китайські коси, якщо хтось так робить, що повністю випалює бензин, ну, в нього по-любому один-два карбюратора є в запасі, він не париться. Ну, робить все по технології, самі розумієте. Ну, звісно, тут трохи утрирую. Ну, правда. Тут так, ладно, будемо далі робити, як кажуть, ТО, можна сказати, зимнє. Що будемо робити? Саме основне ще, це у нас трущиеся деталі. Тобто, саме опасна штука, яка, ну, саме чаще штука, яка виходить зі строю в мотокосі, це вал йде із нос. Його треба регулярно змазувати. Ось зараз подивимося, якщо тут смазки немає, тоді будемо змазувати. Ну, я змазував це, мабуть, місяць назад. Во, смазки тут вистачає, бачите? Ось, тут все смазки. І видно, що немає грубого тертя. І вал єлі-єлі влажний. Тобто, пленочкою покрити, все, його змазувати не треба, тут все ідеально. Якщо тут достаєте, у вас тут вал сухий, в цьому місці, де самі шліци, треба обов'язково змазати. Тому що тут йде постійно тертя, і в процесі, як вона буде хранитися, у вас коса, буде підлягатися корозії, тому що тут немає смазки. Тобто, виходить, лишнє буде уходити металом, можна так сказати. Воно окислиться, почне ржавіти, від того ви почнете косити, воно швидко злетить, ота вся ржавчина, і вас оближе вал, і чашку ж об'їсть. Ну, їсть ще буває за других причин, тому що там дуже великі у вас люфти, туди-сюди шевелиться, тобто нічого хорошого не виходить. Якщо сильно дуже тіліпається коса туди-сюди, тобто нарушається геометрія самих зацеплення, і йде із нос вала і чашки зцеплення. Тобто треба по-любому змазувати і слідити за цим. Якщо дуже сильний великий люфт, то треба устраняти його з допомогою нового сайлентблока, або ж підматувати по кругу ізоленту. Ну, коротше, дивіться за цим всім ділом. Так як можете провтикати, і просто вас з'їсть. Буде і змазаний вал, вроді би все, але з'їсть вас чашкою самим валом. Дивіться за цим. Так, тут ми все затягнули. І тепер саме основне, точніше, не саме основне, але саме останнє, це робиться регулярно. Кожні 10 часов, як мінімум, ви берете, відкручуєте і перевіряєте, є у вас смазка, нема у вас смазки в нижньому редукторі. Якщо нема смазки, то додаєте. Якщо є, то залишаєте все, як є. Ну дивіться, бувають такі ситуації, коли ви відкрили, у вас смазки немає. Ви додали смазки, почали косити, перевірили там десь через час-два, а вже смазки немає. Що для цього треба? Для цього треба замінити підшипник нижній. Ось дивіться, у мене тут смазки чуть-чуть. Ну це все ерунда, перевіряємо якоюсь паличкою. На слізках смазки тут вистачає. Почти повний редуктор. І так видно, що через верх почти лізе. Но, якщо ви лишні смазки не толкаєте в редуктор, теж піде із нос. Тобто може видавити смазку через сальник нижній, отут внизу, або даже через верхній, наверх полізти. І коли лишня смазка, редуктор перегрівається. Тобто до того, що вроді би, да, казалося, мало, погано, багато, теж погано виходить. Тобто, повинно бути умірено. Тобто, заповнено там 75% десь заповненості редуктора, повинна десь примірно бути. Теж повністю не можна його заповнювати, бо піде перегрів, і просто згорять у вас і підшипники, і сальники на підшипниках, тож ніж пильники. Захрип трохи, малюха, звиняюся. По косі. Є часто люди привозять карбюратори, у них окислилися, і за те, що неправильно хранили. Тобто перший укос нормальний, на второму косі кинулися, карбюратор відділюється, розбираю, він там весь окислився, і за те, що окислилося, все це підвалювалося, і десь щось перекрило, і десь щось не закривається із-за того. В общем, проблема то, що неправильно хранили. Є ще, вроді робили все люди по феншую, каже, маслом змазували, ну поршні наставили верхні мертві точки, і вся влага, сирость пройшла на нижні підшипники, коріні по бокам, що наколінували, і колінвал не крутився, тому що підшипники заржавіли, пройшли підшипники міняти. Ну, часто люди міняють кожен год, в основному, за те, що неправильно хранять косу, карбюратор, за те, що він окисляється. Кому подобалось, підписуємося до нас на канал. До нових зустрічей!